25 жовтня у Загребі. Хорватія. Зберуться справжні друзі України. Кілька десятків парламентів світу. Голови іноземних парламентів. Очільники міжнародних парламентських асамблей та українські парламентарі візьмуть участь у першому парламентському саміті міжнародної Кримської платформи, яка стартувала минулого року на урядовому рівні, а нині поповнилася ще й міжнародним парламентським форматом. У рамках Кримської платформи ініціативи президента України Володимира Зеленського на полях саміту міжнародна коаліція шукатиме шляхи повернення мирного життя на території Криму. Усі вони об'єднуються задля втілення важливої місії – деокупації Криму. Відновлення територіальної цілісності України та відбудови нашої країни після війни. Світ разом з Україною. Крим – це Україна. Очікуйте. 25 жовтня – Загреб, Хорватія. Міжнародна Кримська платформа. Перший парламентський саміт.